Вітаю на телеканалі «Сі4». В студії працює Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Дерусифікація триває. В якій вулиці будуть перейменовано у Чернівцях? Без пакетів маєчок. Чи запрацював закон в умовах війни? Свято продовжується. Як чернівчани колядували в центрі міста? Дерусифікація міста триває. Друга хвиля перейменувань передбачає зміну назв майже 45 вулиць та провулків. Серед них є й такі, що названі на честь діячів, про яких чернівчани ніколи не чули. На які варіанти заслуговують вулиці Чернівців та чи підтримують дерусифікацію мешканці міста, дізнавалися журналісти «Сі4». Одна з важливих вулиць Чернівців названа на честь російського письменника та публіциста Олександра Герцена. Зараз цю вулицю хочуть перейменувати на честь Володимира Великого. Ми вирішили дізнатися у чернівчан, кого з цих двох діячів вони знають краще. Знаєте, хто такий Олександр Герцен? Ой, чесно кажучи, напевно, якийсь діяч, не знаю. А чий діяч знаєте? Напевно, якогось Чернівецької області. Хто такий Володимир Великий, ви знаєте? Ну, це князь Київський, це вже гріх не знати. Ну, якби не дуже. Не дуже? Не дуже. А Володимир Великий, хто такий, знаєте? Да. Це колишній якби, князь, який колись правив в стародавні часи, ще до під час Київської Русі. Письменник. Письменник? А чий? Кацапський. Ну, чий ще? А Володимир Великий хто такий, знаєте? Ну, теж знаю. Хто? Ну, князь наш. Без поняття, якщо чесно. А Володимир Великий? Так. Хто це? Князь Київської Русі. Хто такий Олександр Герцен, не знає тимчасовий переселенець Станіслав з Херсона, який проживає в нашому місті з квітня місяця. Зізнається, за цей час вже неодноразово дивувався такій великій кількості радянських та російських назв у Чернівцях. У нас вже десь років 5 така тотальна іде українізація, декомунізація, ми все це перейменовуємо. Ну, там краще, ніж в Чернівцях, повинен вам сказати, от з цією справою. Найменшу область України – Буковину від фашистських загарбників – звільнили 29 березня. Цю подію колись присвятили одній з вулиць у центрі міста. Втім, тепер назви вирішили позбавитися. І на це також є вагомі причини. Знову ж таки, це є кліше, так само не кліше, а такий історичний маркер. Це така сучасна назва – історичний маркер, який показує приналежність. Ще раз кажу, приналежність до певної якоїсь історичної парадигми, історичного реалу. Крім того, давайте будемо бути чесними, що після того, як 29 березня прийшла радянська армія, тут почалися репресії проти українських громадян, національних діячів і так далі. Так само, то можемо знати про цю складову, що це зміна одного окупанта до другого окупанта. Нова назва, яку пропонують – вулиця Європейського Союзу. Втім, чи до вподоби вона місцевим, ми вирішили поцікавитися в них. Ми просто привикли 29 березня. Просто привикли 29 березня. Вам подобається ця назва? Серед вулиць, які ще мають перейменувати у Чернівцях, щонайменше 45 назв. Тут і досі лишаються імена російських письменників та композиторів – Толстого, Тургенєва, Мусоргського, Чайковського та інших. Для розвитку Чернівців ці хоч і доволі відомі люди не зробили анічого, тоді як у міста є й багато своїх видатних героїв. На жаль, що цей список такий великий, щоб ви розуміли, що коли ми почали досліджувати і наші працівники почали розробляти весь список цих вулиць, то їх є на той час було 210 вулиць. І що вже говорити про вулиці, які мають географічну відсилку до російських назв та міст? Алтайська, Амурська, Астраханська, Архангельська. Ці міста та географічні об'єкти знаходяться за тисячі кілометрів від маленького Парижу. І більшість чернівчан навіть приблизно не розуміють, в якій частині Росії вони знаходяться. Є такий собі маркер любої влади, яка є диктаторська, яка хоче на території, які вони окуповують, накласти свій
вплив. Так? І впливом є так само, є це накладання так само топоніміки. Топоніміка стосується як населених пунктів, то ми маємо такі як Кривоград, Дніпропетровськ, інші там Сталінгради і так далі, назви, які суто штучно були створені і таким чином прив'язані. Кошового, Мініна, Нахімова, Невського та інші вулиці незабаром будуть називатися по-новому. Для когось питання перейменування вулиць сьогодні здаються дрібними та недоречними. Мовляв, проблем вистачає без цього. Втім, відкладати питання дерусифікації вже точно нема куди. Проявити свою позицію, внести доречні варіанти назв вулиць – це теж маленький вклад в велику перемогу українського народу над російським агресором. Тож не будьте байдужі та долучайтеся до громадських обговорень на сайті міської ради. Олена Крічко, Андрій Кордубан, чернівецький репортер, телеканал «Сі4». З 1 січня в Україні остаточно вступив у дію закон про заборону пакетів маєчок. Їх не можна буде розповсюджувати навіть за гроші. Перехідний період закінчився, тому на заміну мають прийти паперові пакети та екосумки. Чи готові до цього продавці та покупці у Чернівцях, дізнавався мій колега Максим Берник. Ще у кінці 2021 року в Україні обмежили розповсюдження так званих пакетів маєчок. Вони стали платними, а у магазинах з'явились альтернативні екологічні торбинки. Та перехідний період закінчився, і відтепер шкідливий поліетилен повністю має зникнути з магазинів та ринків. Щоправда, не всі підприємці встигли підготуватися до змін. Інга, що торгує овочами на одному з місцевих ринків, каже, продавцям наразі дуже важко відмовитися від поліетилену. Користуємося цими кульочками, а що робити? Паперові, ну би замінили, але ну якось немає можливості ще де так купити масово їх. Продавчиня, щоправда, запевняє, серед покупців все більше людей відмовляється від шкідливого пластику на користь багаторазових торбинок. Інга зізнається, навіть сама почала менше їх використовувати, щоб не шкодити довкіллю. Я вже теж ходжу в магазин своїм кульочком, стараюся, не всюди купляю. Але люди приходять вже з своїми торбиночками різними в сіточку. Просять уже так, більш економніше. В один кульочок, наприклад, можна поставити 2-3 позиції, вже немає такого, що на кожен позицію по пакети. Підприємець Валентина продає уже фасований товар, але зізнається, інколи досі вимушена користуватись маєчками, але все ж підтримує ініціативу держави. Стараємося скасовувати, люди вже багато самі почали відмовлятися. Інколи по перевірці даєш, відмовляються. Це і нам нагадує про те, що треба вже і не пропонувати, скажімо так. І це перший крок зроблений. Покупці ж скаржаться, немає достатніх альтернатив звичному тонкому пакету. Георгій згадує, раніше були зручні паперові, тому був би радий їх масовому поверненню на ринок. Правильно роблять, що забороняють, але, на жаль, поки що у нас не виходить. Якщо буде альтернатива, то абсолютно правильно. Як раніше було, бумажні там кульки були такі, що можна було спалити, викинути. Вже більше 30 країн світу відмовились від поліетилену, але при тому створили доступні для населення альтернативи, які прижились у народі. Для швидкого пристосування ж українців закон передбачає накладання штрафів на порушників. Так, за порушення у закладах торгівлі він складатиме 8,5 тисяч гривень, а за повторне вчинення штраф складатиме вже аж 17 тисяч гривень. Максим Берник, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал Сі4. Попри нестабільну ситуацію по країні, кількість внутрішньопереміщених осіб в Чернівецькій області зменшилася. Про це свідчить статистика Департаменту соціальної політики міської ради. На сьогоднішній день 43 548 осіб. Тенденція за останній час на зменшення, тому що багато людей виїжджає і повертається на місце постійного проживання, переїжджають і так далі. Більше виїжджаючим. Є такі, що приїжджають, але більше виїжджають. Багато переселенців вже облаштувалися в місті і відчувають себе як вдома. На перший погляд на вулиці не впізнати, де місцевий, а де приїжджий. Та чи відчувають різницю самі люди, дізнавався чернівецький репортер. Ми якось розрізняємо своїх, напевно, по міміці, по і перш за все по мові. Не відрізняється, думаю. Не знаю, доброзичливістю, мабуть. Щирістю. Українською мовою. Ні, ну, на жаль, по мові. На жаль, приїжджі частіше всього російською говорять. Ну, щось чимось відрізняється, чи поглядом, чи щось таке є. Роман Олійник, Ярослав Боячок, чернівецький репортер, телеканал Сі4.
Цьогоріч святкування Різдва для мільйонів українських родин кардинально відрізнялося від попереднього. Та незмінним залишалися традиції – українці колядують. І попри всі негаразди, пісні лунали сьогодні у Чернівцях. Як це було – дивіться далі у сюжеті. Як і колись під час боротьби з німецькою, а потім радянською окупаціями, зокрема і зараз під час війни, яку розпочала Росія, Україна колядує. Різдво ж виростає завжди. Попри всі негаразди, Україна колядує наші традиції. Це потужна зброя на культурному фронті. Ходімо й ми колядувати. Там за ріками на сході, на високім небо згоді. Коли лунають колядки наших хлопців з передової і дівчат, то просто ми права не маємо не колядувати, не окрилятися і посилати свою енергію, своє тепло і свою колядку нашим захисникам. Тому попри все і всупереч всьому, захід теж відбувається в 23-му році. Захід «Буковина колядує» вже став традиційним, об'єднавши в цьому році 15 колективів. Школярі теж долучилися до дійства. Перед тим створили різдвяну зірку «Вертеп» як традиційний елемент свята. Розповідаю, що участь для них є дуже важливою. Дуже важливо, адже ми таким чином підтримуємо дух українських ЗСУшників. Козацький дух. Українська колядка цьогоріч звучить по-особливому для кожного українця. Це зміцнює наш дух, це є наша культура, це є наше українське, чого немає більше ні в яких інших націй. Глядачі з захопленням споглядали за дійством, пританцьовували та підспівували, адже встояти було неможливо. В неділю ходила колядувати, так. Я знаю тільки одну, на жаль, поки що знаю. Але в минулому році, на наступний рік, я обов'язково вивчу колядку і прийду колядувати в міську раду. Колядка, як співоча молитва, вона розганяє злі сили, розганяє темряву. І ми віримо, що цьогоріч вона принесе гарну звістку про перемогу. Роман Олійник, Ярослава Боячок, Чернівецький репортер, телеканал «Сі4». Колядували, аби допомогти ЗСУ. Волонтери одного із чернівецьких штабів на різдвяні свята назбирали 30 тисяч гривень. Заходили з піснями до всіх, навіть до переселенців. Останні з радістю реагували на буковинські традиції. Зібрані кошти направили на закупівлю буржуйок та медикаментів, аби допомогти українським захисникам мужньо пережити зиму. І насамперед про погоду. За прогнозами синоптиків, 11 січня на Буковині очікується хмарна та дощова погода. У нічні години стовпчики термометра коливатимуться в межах 0-4 градусів тепла. В день прогнозують до плюс 5 вище нуля. Можливі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Пам'ятайте, в єдності наша сила.